Щонайменше четверо людей загинуло внаслідок повені в Чилі. Майже 3 тисячі людей зосталися без даху над головою. Найбільше від високої води потерпає передмістя Сантьяго. В самій столиці розмиті дороги, подекуди повалені дерева та зруйновані лінії електропередач. Повені в Чилі спричинили потужні зливи. Як наслідок, з берегів вийшли річки. Влада оголосила евакуацію населення.